Галина – студентка 4-го курсу Львівської політехніки, мріє стати журналісткою. Дівчина живе у Миколаївському районі, тому щодня на дорогу до Львова витрачає час та кошти. Година, півтори години. Якщо я їду автобусом, то це повна ціна тільки в одну сторону. Була 20, зараз там 25-30 гривень, тобто це 50 гривень мінімум на дорогу. Проте вже у лютому, аби навчатись, Галині не обов'язково буде приїжджати до Альма-Матер. Для студентів на місяць впровадять дистанційне навчання. У нас зараз саме кожного дня перша пара, це мені приходиться вставати в 5 ранку. А якщо це буде дистанційно, то ти собі можеш встати, коли ти хочеш, зробити домашнє завдання, чи там лекцію, чи що, паралельно з чимось іншим, і то набагато зручніше. Студенти загалом ініціативу підтримують, але мають побоювання. Коли тобі дають таку велику волю, так багато часу, то все буде вчитись в останню ніч до кожного семінару. Можливо, не в кожного студента буде можливість брати участь в скайп-конференціях. Це залежить більше від викладачів, як вони нам створюють умови, ну, чи хтось з нами зв'яжеться електронно, чи скайп, чи як. Ну, наприклад, ми дизайнери, і як ми будемо малювати дистанційно, ми не в курсі. Переходять на дистанційне навчання, бо хочуть зекономити, пояснюють в університеті. За місяць такої освіти планують зберегти до 5 мільйонів гривень. Студент опрацьовує матеріал, працює над дипломними курсовими роботами, завданнями, які виконує, подає їх викладачеві через віртуальне навчальне середовище, викладач оцінює, форму відповідає, він може бути зайти в Skype, зайти в Facebook під час занять, які за графіком, дати консультацію студенту. Поки в Україні онлайнове навчання лише інновація, за кордоном воно вже стало звичним. Так, університети Англії, Америки, Німеччини, Швеції, Австралії та Індії пропонують повністю дистанційне навчання. Під час зимової сесії 25 тисяч студентів політехніки складатимуть іспити лише в 4 навчальних корпусах. Їх обіцяють опалювати стабільно. Показати нам можливості віртуального навчання погодилась Галина. У звичайному кафе з доступом до інтернету студентка може складати тести з навчальних дисциплін. Тобі треба просто будь-який гаджет, чи там навіть телефон, чи ноутбук, чи планшет, будь-що з доступом до інтернету. Логін та пароль відкривають особистий кабінет студента. Знаходяться всі предмети, просто по кафедрах, всі по списку, які тобі потрібні, є загальноуніверситетські. Українські студенти тільки звикають до віртуальної освіти. Кажуть, дистанційне навчання сьогодні особливо згодиться тим, хто працює та здобуває освіту одночасно. Оксана Ротко, Віталій Дмитерко, Іван Мазуренко. Правда наживо, телеканал НТА.